68 мільйонів гривень заборгували миколаївці облтеплоенерго. Як це впливає на роботу комунального підприємства та на якій стадії підготовка до опалювального сезону 2017-18 років? Далі у відеоматеріалі Наталі Забазнової. Одразу по закінченню опалювального сезону «Миколаївоблтеплоенерго» розпочинає підготовку до наступного. Всього підприємство налічує 8 теплових районів. Вони включають 107 котелень. Наразі проведені майже всі необхідні ремонтні роботи. В процентному відношенні десь 65% підготовили ми вже сітей і котельних. Всі котли, вскриваються котли, чистяться, робляться гідравлічні іспитання. Якщо є повреждення, вони заміняються. Здається на повірку узел учета газу. Крім того, деякі миколаївські котельні зазнали позитивних змін. Підприємство модернізує обладнання за кошти, які виділив Світовий банк. А за інвест-програмою за власні кошти «Миколаївоблтеплоенерго» оновив котельню, яка опалює весь мікрорайон Північний. Котельня вот эта вот работает в автономном режимі, без обслуживающего персонала, на весь мікрорайон Северный. И она и будет работать без обслуживающего персонала. Электрокотлы включаются в 23:50 автоматически, поднимают температуру и в 6:00 виключається. Втім, є чимало труднощів. Миколаївці заборгували підприємству 68 мільйонів гривень. Відтак, облтеплоенерго має заборгованість по заробітній платі перед працівниками, яка наразі становить 3,5 мільйони гривень. Крім того, підприємство знаходиться на стадії передачі з обласного балансу на міський. Було ряд комісій. Була собрана робоча група із трьох комісій депутатів горсовета. Було вироблено проект рішення. В принципі, з завтрашнього дня ми починаємо ходити з цим проектом рішення по комісіям. Керівництво комунального підприємства запевняє, до опалювального сезону котельні готові. Батареї миколаївців стануть теплими одразу, щойно середньодобова температура протягом 3 днів становитиме не більше 8 градусів тепла за Цельсієм. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.